Реліз нового покоління процесорів AMD на свіжій архітектурі Zen 4 щойно відбувся. А це означає, що у нас вже є тести флагманського 16-ядерного Ryzen 9 7950X, якими ми поспішаємо з вами поділитися. Це відео можна назвати попередніми тестами, ну а в майбутньому ми обов'язково пройдемося глибше по архітектурі, материнських платах, більш докладно протестуємо та порівняємо 4 нові моделі процесорів з їхніми конкурентами. Отже, новий сокет AM5, відтепер підтримка лише нової оперативної пам'яті DDR5, 5-нанометровий техпроцес і PCI-Express 5-ї версії. На презентації 30 серпня AMD неодноразово акцентувала увагу на лідерстві у швидкодії на ядро для геймерів. 13% приросту продуктивності на такт не шокують, але самих тактів стало набагато більше. Максимальна частота 5,7 ГГц, а фактично 5,75 – це справді вражаючий стрибок, який, за обіцянками AMD, має принести до 29% приросту в однопотокових задачах. І на цій же презентації мене відразу ж збентежила цифра 170 ватів TDP, тоді як попередник споживав 105. Але це ви ще максимального бусту не бачили. 230 ватів проти 142 – це небо і земля. Але не будемо забігати наперед. Чи варто переходити з 5950X на новий флагман? Про це ми дізнаємося в наступних відео. Але різниця між апетитом та приростом швидкодії, на мою думку, надто велика. Куди більш зручніший конкурент для 7950X – це Core i9-12900K, який також не відрізняється скромними апетитами. У багатопотокових тестах йому, звісно ж, не перемогти. І про все це ми скоро дізнаємося. Але почнемо, мабуть, зі 170 ватів, а точніше 230 і вище ватів енергоспоживання. Ви і самі все бачите. Окрім частот процесора в Hardware Info, з моніторингом яких до офіційного виходу Ryzen 7000 серії поки що не дуже. SRO Asus ROG Strix LC2-360 працює на всю, і звинувачувати її в 95 градусах процесора я б не став. Надто маленький кристал, і надто багато тепла він виділяє. За такі високі частоти доводиться чимось розплачуватися. Але майте на увазі, що BIOS материнської плати предрелізний, і робити остаточні висновки щодо роботи платформи я не став би. До материнської плати Asus ROG Crosshair X670i Hero у мене жодних претензій. Все працювало стабільно із двома 16-гігабайтними планками G-Skill Trident Z5 DDR5 6000 із XMP-таймінгами CL40. Як платформа працює з 4 планками оперативної пам'яті – питання для наступних відео. Конфігурація тестових систем у вас на екрані. Перший тест, звісно ж, Cinebench R23. Рідна стихія для нового Ryzen 9, в якій він набагато швидший за 12900K, але тільки в багатопотоці. Я очікував побачити більше, ніж 1,5% переваги в однопотоковому тесті, але не поспішаємо з висновками. У Geekbench 5 різниця скромніша – 20,9% різниці в багатопотокових та однопотокових тестах відповідно. У бенчмарках Blender і Corona AMD Ryzen 9 7950X показує себе навіть краще, ніж у Cinebench R23. Півтораразовий відрив від 12900K вражає, але у V-Ray цифри виявилися трохи меншими за показані на презентації, як у балах, так і у відсотках різниці. Новий Ryzen 9 7950X чудово проявив себе при роботі з Adobe Premiere Pro 2022, обігнавши по балах тесту від Puget свого конкурента майже на чверть. Але в After Effects розрив вже не настільки великий і становить трохи більше, ніж 10%. Ryzen 9 7950X випереджає 12900K у кодуванні відео в середньому на 13%. Начебто й перемога, але з такими частотами та кількістю ядер я очікував побачити розрив більше. Перший програш у новачка стався в криптографії. i9-12900K, який скоро поступиться місцем новому флагману Intel, справляється з шифруванням на 12,5% швидше за новинку. Зате новачок комфортно почувається в архівації в 7-Zip і особливо добре у декомпресії. Перевага на 12900K становить 32 та 81% відповідно. 3DMark TimeSpy суперечить сам собі. У його графічному тесті новий Ryzen дозволив RTX 3090 Ti набрати більше балів, але у процесорному тесті він сильно поступився 12900K. Можливо, після релізу результати вирівнюються. А ось у PC Mark 10 від тієї ж FutureMark, яка любить процесори від Intel, 7950X показує адекватніший відрив у 15% від конкурента. На оверлеї CapFrameX на системі з процесором Intel ми спостерігаємо у RTX 3090 максимальне завантаження графічного процесора. Тільки ось чому FPS на новому Ryzen набагато вищий?
Різниця, як ви бачите, величезна. Більш ніж 60 кадрів за середнім та 30 за мінімальним фреймрейтом. «12900K» все ще рано скидати з рахунків. У «Hitman 3» він чудово справляється з фізикою, але все одно програє за середнім FPS новому флагману від AMD. Однак за мінімальним фреймрейтом він примудрився навіть випередити новачка на 8,5%. Бенчмарк Guardians of the Galaxy підтверджує сказане раніше. Core i9-12900K не те, що не відстає, а навіть випереджає 7950X за середнім FPS на 10%. За мінімальним фреймрейтом новий Ryzen виявився швидшим за 12900K на 6,5%. З Cyberpunk 2077 я вирішив поекспериментувати і провести тест з максимальною графікою та рейтрейсингом, але в режимі DLSS Ultra Performance з фактичною роздільною здатністю 640x360, щоб мінімізувати навантаження на 3090 Ti. І що ми бачимо? Грі з променями в такому режимі не вистачає 8 ядер 12900K. В результаті 7950X виграє з відривом у 20 кадрів як за мінімальним, так і середнім FPS. Red Dead Redemption 2 вже давно віддає перевагу процесорам від AMD, і цей раз не став винятком. Новинка виграє у 12900K 10 кадрів за середнім фреймрейтом, а ось один кадр різниці за мінімальним можна записати як нічию. У бенчмарку Far Cry 6 на платформі AMD трапляються регулярні фрези, які повторювалися кожен прогін. Я думаю, ви і самі все чудово бачите. Плавністю тут і не пахне. Причина може критися в неоптимізованому софті, але у якому саме ми зараз не можемо знати. Проте мене не замучить совість, якщо я заочно спишу це на Ubisoft. Тому я поки утримуюся від висновків щодо швидкодії новачка у цій грі. Підсумки підбивати ще дуже рано. Платформа навіть не з'явилася на прилавках, а прожити її доведеться кілька років. Але що можна сказати вже зараз, так це те, що Ryzen 9 7950X скинув з трону i9-12900K, але дуже високою ціною. У переносному сенсі, тому що реальну ціну нам ще доведеться побачити. Висока ціна – це енергоспоживання на рівні 12900K у багатопотоці і навіть вище в іграх, у чому ви змогли переконатись самі. Хочеться сподіватися, що у молодших процесорів апетит буде меншим, і для їхнього охолодження згодиться щось окрім топових водянок. Але про це ми дізнаємось у наступних відео. Дякую вам за перегляд та бережіть себе.